Наша країна – Україна. Єлизавета Гуменко. Дідусів сюрприз. Якось Іванка і Тарасик приїхали на вихідні до дідуся і одразу помітили на стіні новинку-цікавинку – карту. «Що це за карта?» – запитав Тарасик. «Я такої ще не бачив». «Це карта Європи. Я приніс її спеціально для вас», – сказав дідусь. «А навіщо?» – поцікавилася Іванка. «Щоб розповісти вам про нашу Україну». «Як цікаво!» – вигукнув Тарас. А Іванка додала поважно. «Ми вже у школі багато про Україну вчили». «От і добре! Я розповідатиму, а ти, Іванцю, доповнюватимеш мою розповідь». Україна – велика країна у центрі Європи. От ви живете в Україні. А чи знаєте, де вона розташована? «Звісно, у Європі», – упевнено відказала Іванка. «А де саме?» «Ну, в Європі?» Тут уже дівчинка розгубилася. «Україна розташована у самому центрі Європи». Простори рідної землі. Як, на вашу думку, в Україні переважають гори чи рівнини? – запитав дідусь. «Звісно, рівнини. Це я знаю», – зраділа Іванка. «А гори в нас є?» – запитав Тарасик. «Так», – вигукнула Іванка, поспішаючи розповісти те, що знає. «Українські Карпати, Кримські гори». Дідусь продовжував ставити запитання. «А ви знаєте, що позначають на карті блакитним кольором?» «Водойми», – не забарилася з відповіддю Іванка. «Так, моя розумничко, життя людини завжди було тісно пов'язане з водою. Із сивої давнини і до нашого часу люди зазвичай оселяються там, де є вода. В Україні дуже багато річок, каналів, озер, водосховищ, ставків, боліт і підземних вод. А ще в нас є два моря», – додала Іванка. «Чорне і Азовське. А чи знаєте ви, скільки в нас річок?» – запитав дідусь. «Мабуть, мільйон», – спробував відгадати Тарасик. «Це ти трохи перебільшив», – розсміявся дідусь. «В Україні 73 тисячі річок, з них 117 великі та середні, тобто такі, що мають довжину понад 100 кілометрів. А найбільша річка в Україні – Дніпро», – сказала Іванка. «А вже ж», – погодився дідусь. «Дніпро перетинає територію нашої країни з півночі на південь. Його протяжність у межах України – майже 1000 кілометрів».
родючі землі. Обійнявши онучат за плечі, дідусь промовив: «Доля подарувала нам країну з чудовою природою. Завжди славилася вона родючими ланами і пишними садами, справжнім багатством, дорожчим від золота і коштовного каміння, є українські чорноземи. Майже 6000 років тому наші далекі пращури оселилися на цих землях і почали вирощувати хліб. Спокон віку українці з любов'ю ставляться до землі-годувальниці, шанують і бережуть її. Та головна цінність України – розумні і працьовиті люди, такі, як ви в мене», – сказав дідусь і пригорнув онучат.